Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Хвилина мовчання та покладання квітів. Нацгвардійці вшанували пам'ять полеглих в зоні АТО побратимів. Ми пам'ятаємо цих людей, вони завжди залишаться в нашому серці. 8-кілометрова смуга перешкод за право носити чорний берет. Ексклюзивний відеорепортаж наших кореспондентів. У Миколаєві стартував опалювальний сезон. Допрем'єрний показ вистави «Бременські музиканти» у Миколаївському театрі «Ляльок». Ми нічого не взяли з мультфільму, взагалі нічого. Президент Петро Порошенко відвідав презентації реформ та новацій у забезпеченні української армії. Главі держави показали проекти гуртожитків для військовослужбовців, а також він скуштував новий раціон українського солдата. В першу чергу президент України звернув увагу на стан харчового та речового забезпечення українського війська в динаміці та у порівнянні з 2014 роком. Глава держави разом із журналістами скуштував страви, що входять у новий раціон українських воїнів. Він також спробував гречану кашу. За його словами, на сухому пайку старого зразка солдат може харчуватись не більше 3 днів. А для нового, який включає перші страви, немає обмежень. На сьогоднішній день жодна армія світу не застосовує перші страви в сухому пайку. Ми перші. Президентові також були продемонстровані сучасні модульні військові палатки вітчизняного виробництва, якими забезпечуються Збройні Сили України. Також були представлені зразки зимового та літнього одягу, якими вже на 100% забезпечено українських військових, та засоби індивідуального захисту, зокрема бронежилети, каски та багато чого іншого. Також президент відвідав центральний спортивний комплекс Збройних Сил України. Були продемонстровані проекти гуртожитків для військовослужбовців та, ознайомившись з іншими новаціями в матеріально-технічному забезпеченні Збройних Сил України. Глава держави поділився враженнями від проєкту житла для військових. Це вже називається не казарма. Це вже називається гуртожиток для контрактників. Причому підвищеної комфортності. І хочу наголосити на тому, що 5 ліжок в кімнаті – це максимальна завантаженість. Думаю, що ми будемо мати можливість зменшити це в ідеалі до 2-3. Більше 100 комплексів має бути побудовано вже в цьому році. Причому на гроші, які були конфісковані в 1,5 мільярда попереднього керівництва країни. Відновлення справедливості. Йдеться на озброєння, йдеться на створення нормальних умов для військовослужбовців і контрактників. Він додав, що комфортні умови проживання допоможуть військовослужбовцям після виконання бойових завдань або навчань повноцінно провести реабілітацію та відпочити. Міністр оборони України Степан Полторак зазначив, що за рахунок коштів, передбачених у державному бюджеті на цей і наступні роки, буде побудовано таких гуртожитків понад 22 тисячі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Військовослужбовці Миколаївського гарнізону Нацгвардії вшанували пам'ять побратимів, які загинули під час проведення антитерористичної операції. На траурному заході побували наші журналісти. Олександру Ковалюку 23 роки, 6 з них у війську. Наразі служить у Нацгвардії. Хлопець один із тих, хто прийшов на траурний мітинг, щоб вшанувати пам'ять загиблих побратимів. Я вважаю, що для кожного військовослужбовця, що зараз знаходиться в строю, це хвилюючий момент, так як це пам'ять про наших військовослужбовців, які загинули в зоні АТО. Ми пам'ятаємо цих людей, вони завжди залишаться в нашому серці. За час проведення антитерористичної операції Миколаївський гарнізон Нацгвардії втратив 5 бійців. Ще 3 наразі вважаються зниклими безвісти. Захід розпочався із вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання та молитвою за упокій. Спаси милосердні душі наші, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помини нас. Чтение пам'яті – це важливо, прежде всего, для будущого покоління, для тих людей, які живуть в світі, щоб вони розуміли, що якщо б не ті бойці, які захищають, ті воїни, які захищають нас на Востокі, мира бы и на нашей земле не было. Поэтому каждый из нас должен помнить и чтить, и понимать, благодаря кому мы на сегодняшний день на Николаевче живем в мире.
На заході були присутні й члени родин загиблих військовослужбовців. Саме рідні були першими, хто поклав квіти до пам'ятного знака. Це згуртовує особовий склад. Заходи різні бувають, так само військовослужбовців, дружин, батьків. Ми постійно відвідуємо на якісь знаменні дати, коли вони дзвонять, ми даємо постійну допомогу. Тобто все залежне від нас, ми робимо. Пам'ятний захід завершили урочистим маршем. Наразі нацгвардійці збираються долучитися до урочистостей з нагоди свята Покрови та Дня захисника. Вони разом із іншими військовослужбовцями, волонтерами та громадськими активістами 14 жовтня о 10 годині прокрокують вулицею Соборною урочистою ходою. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Російсько-окупаційні війська там продовжують порушувати режим тиші. Гаряче було цього разу на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минула доба у районі проведення АТО завершилась без докорінних змін в обстановці. Противник і надалі сконцентрував вогневу активність на Донецькому напрямку, поодиноко застосовуючи при цьому міномети та увесь спектр піхотного озброєння. Так ввечері декілька годин бойовики обстрілювали з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї наші опорні пункти у районі Авдіївської промзони. А близько 19-ї години противник випустив 6 мін калібру 82 мм по захисниках Верхньотурецького. Крім того, озброєння БМП та кулемети найманці застосовували неподалік Луганського. Вночі стрілецька зброя ворога працювала неподалік Кам'янки. На Приморському напрямку проросійські найманці двічі били по оборонцях водяного з великокаліберних кулеметів та автоматичного гранатомету. Також двічі під кулеметний вогонь потрапили укріплення сил АТО неподалік Старогнатівки, а протитанковий гранатомет ворога бив біля Павлополя. На Луганському напрямку ввечері було відносно спокійно. Лише близько 18-ї години окупанти обстріляли з кулеметів наш опорний пункт неподалік Новоолександрівки. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемир'я. Збройні сили України 13 разів оперативно і жорстко відповідали ворогу. Унаслідок бойових дій один наш військовослужбовець отримав поранення. У Миколаєві понад сотні військовослужбовців виборювали право носити чорний берет та називатися морськими піхотинцями. Умови прості – подолати 8-кілометрову смугу перешкод та витримати психологічний тиск з боку інструкторів. За марш-китком спостерігали наші журналісти. Ви усталі, дівчата? Претендентів на звання морського піхотинця розділили на 10 груп по 12 чоловік. Кожен з них вже відслужив півроку на контрактній основі. Кожен морський піхотинець для того, щоб отримати право називатися морським піхотинцем, після проходження первинної підготовки, проходить психологічну смугу перешкод. На все включає досить багато етапів, які включають в себе всі моменти бойової підготовки військовослужбовця. Перше випробування на смузі перешкод – важкопрохідна ущелина. Серед заростей та погану видимість. За легендою, умовний ворог поранив декілька членів загону. Їх перенесли в укриття та надали медичну допомогу. Наступне випробування вже передбачало водні процедури. І производиться імітація висадки на берег, захвата берега, тобто по спеціальності морської піхоти. Займається оборона в даний момент. Далі загін перейшов до силових вправ. Під уважним наглядом інструкторів військовослужбовцям нагадали про командну роботу. А чому лежимо? Ми зараз їм поможемо. Мов, ребятулечки, давай їм допомогли. Помогайте пацанам. Це упражнення, щоб розвити їх фізичний дух і більше дати напруження на їхню психіку. Серед різноманіття перешкод та випробувань одним з найскладніших стало сходження на висоту, де претендентів на звання справжнього морського піхотинця вже очікували. Ще раз перевіривши злагодженість загону, а саме колективним штовханням БТРу, військовослужбовці мали пролізти під колючим дротом та подолати 30-метрову траншею, заповнену водою. І ось нарешті фініш. Ох, замечательно було, такий раз в житті тільки буває.
Надеюсь, что один и последний. Больше не хочется. Та це взагалі впечатляюче. Так, ну, бодро провірити себе на виносливість, на все. Тобто, це кардому навіть, не то, що морпех, а кардому воїну так і треба. Тепер, після того, як ці чоловіки вибороли право називатися морськими піхотинцями, вони отримують право носити однострій елітного підрозділу ВМС. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня захисника України в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулось вручення погонів. Студенти кафедри військової підготовки отримали перше офіцерське звання. Сьогодні лави Збройних сил України поповнилися на 126 осіб. Навчалися студенти на кафедрі військової підготовки 2 роки. За цей час заслухали курс тактичної підготовки, навчилися розбирати та складати зброю тощо. Они себя почувствовали военными, были в военной форме, жили по распорядку дня. И кроме этого, они сплотились, все дружные стали, и все задачи, которые у них на сегодня стоят, мы их научили все-таки, я думаю, чтобы они преодолевали их настойчиво. За 2 роки вражень стільки, що, мабуть, не виділиш особливо якесь окремо. І ті ж бронетранспортери, коли досліджували, коли лазили, по них, це було дуже цікаво. І коли сидиш в класі загальної тактики, малюєш, тобто наносиш тактичну обстановку, це дуже також дуже цікаво, тому що треба перехитрити всіх і все. Окрім хлопців, погони молодшого лейтенанта отримали і 26 дівчат. Серед них і Діана. Дівчина навчається на аграрія, а після військової кафедри отримала спеціальність управління аеромобільними військами. Ділиться, ймовірніше за все, пов'яже своє життя з військовою службою. Кафедра военной подготовки – это очень, как сказать, она воспитывает в тебе дисциплину, ты более стаешь уверенной в себе. Это очень интересно, даже для девочки что-то новое узнать. Это не так тяжело, как рассказывают, это намного легче, если тебе это нравится. Потім для новоспечених молодших лейтенантів та до Дня захисника України кафедра музичного мистецтва разом з військовими організувала концерт. В концерті представлені і оркестр нашей специальности, и вокальные номера студентов, выпускников нашей специальности, нашей кафедры, и хореографические номера. Студенти, які сьогодні отримали офіцерське звання, відтепер мають можливість служити у Збройних силах України та інших силових структурах. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні в Миколаєві частково розпочався опалювальний сезон. Про це повідомили у відділі інформаційного забезпечення міської ради. За інформацією «Миколаївоблтеплоенерго», в обласному центрі запустили 15 котелень. Теплоносій надходить в дитячі садки, лікарні та одну школу. За словами директора обласного комунального підприємства Миколи Логінова, всі заявки, які надійшли від установ соціально-культурної сфери, відпрацьовані вчасно. 11 жовтня 2017 року виконком Миколаївської міської ради прийняв рішення про початок опалювального періоду 2017-2018 для об'єктів соціально-культурної сфери міста з 13 жовтня. Того ж дня «Миколаївоблтеплоенерго» спільно з «Миколаївгаз» почали проводити регламентні роботи з розпломбування котелень. В рамках 3-го інвестиційного форуму в Миколаєві відбулась дискусія на тему «Інформаційна безпека». До обговорення долучились місцеві журналісти та столичні експерти. Інформаційна загроза безпосередньо впливає на інвестиційні кошти області. Адже про економічний та соціальний стан регіону спонсор дізнається саме з засобів масової інформації. На цьому наголошують експерти. Будь-який міністр не присилає в регіон своїх розвідчиків. Він, прежде всего, первичну інформацію отримує, ісходя з тієї інформаційної політики, яка реалізується в даному регіоні, яким він інтересується. Наразі питання інформаційної безпеки для Миколаєва є актуальним, особливо у час, коли вся увага зосереджена на Сході, де відбуваються бойові дії. Тож південний регіон залишається інформаційно незахищеним. Південь є, по-перше, інвестиційно привабливий і суспільно-соціально не менш проблематичний. А характер протидій тут, мені здається, недостатній. Увага громадянського суспільства, увага центральних органів влади, вона безумовно присутня, але, на мою думку, вона вимагає певної корекції.
Експерти зауважують, не варто нехтувати питанням кібербезпеки. Лише влітку вірус Петя на кілька днів паралізував комп'ютери багатьох підприємств, банків та установ по всій країні. Не приділяє цьому вниманню, цьому направленню внимання, ми ризикуємо з кожним разом отримати більше і більше убитків. Це не перша атака була в цьому році. І експертів мнення в основному то, що це очередна проба піраж називається. Следующая атака може бути значительно больнее і значительно масштабнее. Також спеціалісти зауважили, аби бути інформаційно захищеним, перш за все потрібно аналізувати дані та факти. Це стосується як громадян, так і працівників ЗМІ. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Що таке електрика? Як правильно нею користуватися? На ці та інші питання під час розважально-навчального заходу дошкільнятам відповідали співробітники Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Рятувальники розпочали зустріч із розмови про загрози сучасного технологічного суспільства, вибухонебезпечні предмети, запальнички та електроприлади. Щоб малеча не занудьгувала, розповідь супроводжувалась ляльковою наочністю та іграми. Вони ознайомили наших дітей з правилами користування електроприладами в домі, як треба обходитись з незнайомими предметами на вулиці. Закріплення всього служба порятунку провела змагання з нашими дітьми. У нас були всі переможці. Ми дуже дякуємо службі порятунку, яка завжди знаходиться поряд з нами. Підсумок заходу – інтелектуальна вікторина. Діти відповідали на запитання із пожежної безпеки. На загадку про нестандартний урок співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій подарували малечі інформаційні листівки та символіку служби порятунку. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Півень, віслюк, собака, кіт та море емоцій. Сьогодні в обласному театрі «Ляльок» відбувся допрем'єрний показ бременських музикантів. Бременських музикантів вперше показують в Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Тож головна мета п'єси – пояснити дітлахам, що таке справжня дружба. Театр кукол вообще призван сеять разумное, доброе, вечное, поэтому почему нет? Эта работа очень интересная для нас и для коллектива. Я думаю, что эта работа станет интересным такой жемчужинкой для всего репертуара нашего театра и для зрителя. П'єса триває 45 хвилин. Її режисером виступив Костянтин Гросман. Розповідає, його інтерпретація дещо відрізняється від оригіналу. Тож готували з акторами майже 3 місяці. Ми нічого не взяли з мультфільму, взагалі нічого. Єдине було пожелання драматургів Ліванова і Єнціна, первоосновою чого послужило для спектакля. Вони просили зберегти музику Гладкова. Мы сохранили музыку, но сделали ее в такой интерпретации, что Гладкову бы это очень понравилось. Для цієї постановки акторам дістали нових ляльок та костюми. Останні зроблені так, аби нижню частину було видно глядачу, а зверху – лялька. Всі декорації пересувні. Для театру такий підхід на сцені – новий. Всього у постановці задіяли 6 акторів, з них 2 – початківці. Актери, звісно, підірвані, безбашені, абсолютно. Вже падають з потолка, залазять під цю саму, ніхто не спрашує, а зачем, нічого. Всі... І сьогодні на сцені дуже трудно зрозуміти, хто працює в театрі неділю, тому що у нас є 2 молодих актерів, а хто працює вже 15 років, тому що всі такі, ну, який режисер, такі актери. На виставу завітали понад 40 дітлахів з батьками. Серед них і Марина Червона із своїми доньками Софією та Кариною. Розповідає, вперше відвідали театр «Ляльок». Від п'єси у захваті. Замечательный спектакль, замечательная постановка, декорации шикарные, актеры молодцы, очень ярко, очень интересно, очень динамично. Я довольна, что я с девочками пришла, не жалею ни капельки. Тож 15 жовтня об 11 годині Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малечу та батьків на прем'єрний показ вистави «Бременські музиканти».
Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.